Погода не перестає дивувати закарпатців. Не встигли жителі області оговтатись від зимових паводків, пов'язаних із льодоходами, як синоптики знову оголосили штормове попередження. Ми виписали штормове попередження на вечір 22-го, ніч та ранок 23-го. Проходження того шторму буде супроводжуватися налипанням мокрого снігу. Раз. Посиленням вітру – два. А якщо є посилення вітру, то хуртовини – три. Місцями ожеледиться, особливо в гірських районах. Температурний режим залишиться стабільним в горах до мінус 4 та від 0 до плюс 5 на рівнині. Через тривалі опади очікують гідрологи області і підвищення рівнів води у річках Закарпаття. Зокрема, підняття відбудеться від пів метра до 2. В нижніх течіях Тиси та Боржави очікується підвищення рівнів води на 1,5-2,5 метра. В нижніх течіях Боржави очікується початковий вихід води на заплаву. Зокрема, постраждати від підтоплення можуть сільгоспугіддя, сіл Заріччя, Кам'янське, Великі Кам'яти. Аби уникнути негоди, жителям слід завчасно подбати про чистоту зливових канав. Необхідно слідкувати за тим, щоб зливові канави, які повинні відводити поверхневий стік, були в чистому стані і не були захарашені, тому що дуже часто спричинення підтоплень місцевим стоком відбувається саме за цей рахунок. Ну а що стосується погоди, то до кінця тижня не варто забувати про парасольки. Опади на території усієї області триватимуть від сьогодні і аж до 25 лютого. Після 26 лютого дощити буде менше, однак очікується зниження температури до 6 градусів морозу в день у горах та 0 градусів на рівнині.